Друзі, всім привіт! Це знову Хух Подкаст. Ви знову у нас гостя. Я Артем Іпатов. Що там? Медіа. Ви все пам'ятаєте. Ми знову в ефірі. Робили невеличку паузу. Сьогодні у нас в гостях чудова людина, яку я дуже довго шукав спосіб, як її підв'язати, що хорошого про неї сказати, і я знайшов наступне. Це, напевно, найплодовитіший режисер в Україні, який зняв неймовірну кількість повнометражних фільмів. Павло Остріков, людина, яка зняла свій перший повнометражний фільм. Ну, насправді, це ж обманочка, розуміємо, да? Привіт, Паша. Привіт. Я бачив твоє обличчя. Що за... Я вже хотів дзвонити адвокату. Що це за наклеп? Павло Остріков, сценарист та продюсер, знімає все кіно, яке хоче, режисер короткометражок «Golden Love», випуск 97 та інших. Автор повного метра «Ти – космос» в прокаті з листопада. Знову срач, ми пас, говорим про хороше, це Хух Подкаст, і дихається легше. Я передивився дуже багато твоїх короткометражок. В які моменти для себе зрозумів, що хочеш зняти щось більше, ніж, не знаю, 15-20 хвилин? От цей сценарій «Ти космосу», він, як не дивно, з'явився майже відразу, коли я почав знімати кіно. Тобто він був написаний раніше, ніж деякі короткі метри. Тобто, навпаки, короткі метри – це свіжіший мій погляд на життя, ніж там «Ти космос». Як не дивно. Ну, я дивився, що я космос фактично отримував... «Ти космос». Да. Ну, бачиш, вже я космос, вже, да. Ти космос. Дякую. Да, ну, я не відчув. В тексті отримував вже якісь нагороди набагато раніше, ніж, ну, тобто, якісь літературні, я так розумію. Да, да, були премії? сценарні конкурси, ми там декілька призів виграли. Ну, бо треба було щось робити. Ти був один, ти кажеш «ми»? Чи ти просто вже зараз так асоціюєш себе Так. продюсерів? На той момент ти один. Наша команда. Наша команда. Окей. Що ти хотів донести короткометражками? Ти хотів просто скласти це, все, що в твоїй голові, викласти і просто подивитись, чи це ще комусь зайде? Типу, яка була ідея? Чому? Перша ідея – це просто типу магія. Магія в світі існує, ти можеш зробити кіно, показати його, хтось поаплодує, хтось посміється. Це було щось неймовірне. Потім ти вже думаєш, ага, а що я хочу сказати цим? А що туди вставити? Чи це взагалі цікаво, чи ні? І я не знаю, тобто в перших пробах точно не було якоїсь задачі, такої, знаєш, типу надзусиль, щоб щось зробити. Просто ми, як малі діти, дорвалися до кіно і, типу, ого, тепер я режисер, прикольно, класно. От. А далі вже була така кіношкола на вулиці. Тому що ми з кожним фільмом намагалися зробити якісь нові прийоми, взяти нову техніку, щось піддивитися і вкласти це в наш фільм. В мене ж нема кіноосвіти, тому кожен короткий метр для мене щось нове відкривав. І я також намагався щось нове спробувати. Спочатку це були друзі-актори, потім ми вже наняли професійних акторів. Платили? Платили, так. Це був 70% бюджету. Це в якому першому було? Golden Love. Golden Love. Угу. А 30% бюджетів, ну, не будемо спойлерити, ще куди пішло. Да, до речі, на коротких ніхто з команди не заробляв довгий час. Я ніколи не заробляв. У мене, типу, не було гонорару як режисера чи сценариста. І тільки, отже, з повним метром це вже стало схоже на щось стандартне. А наскільки ти, коли виходив взагалі в повний метр, ти для себе розумів, ну, як ти кажеш, у тебе не було освіти, я бачив, що ти проходив курси зйомки короткометражки, ну, звичайно, там зовсім інший підхід, скоріш за все, зовсім інше планування. Наскільки, не знаю, тобі було лячно, чи у тебе був готовий план, ти чи з кимось сконсультувався? Ну, я впевнений, що коли є така велика відповідальність, продюсер тобі, звичайно, допомагає, але окрім того, що треба організувати взагалі як такий процес, творчий процес, треба ще й розуміти, що у тебе є, ну, умовно, який-то дедлайн, щось має відбуватися якось контрольовано. Ти за це переживав? Хто тобі в цьому допомагав? Перші 3 коротких метри ми були самі собі продюсерами. Тобто ось ця ТОВ, яку ми відкрили з друзями, ми перші фільми робили своїми зусиллями, повністю закривали. І тому не було ніякого дедлайну, не було ніяких очікувань. Як я вже
і говорив, ми просто пробували, раділи. Ми записали поганий звук, тому що я дав просто людині, яка ніколи не записувала звук бум, і сказав, тримай ближче там, до акторів. Звук був жахливий, але як виявилося, це не так важливо. Ну, бо це був доволі успішний короткий метр. І тільки з 4-м фільмом ми знайшли вже таке фінансування $2000. Чи це багато? Не знаю, чи мало. Для короткого метру? Ну, я не знаю, скільки ви знімали короткий метр. Скільки ви? Це за один день знімалось? Чи, не знаю, тиждень, два? Це було 2 дні. 2 дні. Ну, зараз я чую цифри, які режисери хочуть на короткий метр. Ну, мене це жахає. Ну, це добре, що вони стільки хочуть, але я знаю, що, наприклад, перший фільм зняти за 1700 гривень, звичайно, інфляція, але, ну... Ну, скоріш за все, це доларів 350-400 було, да? Так, десь так. От. Тому я не знаю навіть. Це була цікава пригода, без дедлайнів, без якихось нервів. Ніхто Тобто навіть цей фільм був без дедлайнів? Який саме? Ну, я маю на увазі «Ти космос». Ось «Ти космос» — це вже інша історія. Ага. Я тільки за короткі. Що короткі — це було весело, ми намагалися кожен рік зробити якесь нове кіно. Було доволі так кучно, класно. Я бачив якийсь прогрес мене і команди, і самих історій. Тобто ми починали з чистої комедії, потім з'явилися якісь вже нотки драми, така трагікомедія. І вже відчув, що доріс до повного. Ти дуже часто випускаєш свої фільми через фестивалі. Чи це спеціально ти так робиш, чи це яка-то особливість? Чи взагалі під фестивалі знімаєш? Напевно, тут треба просто поділити на фестивальне кіно і прокатне кіно, і деколи воно поєднане. Тобто фестивалі загалом створені для того, щоб показувати якусь нову кіномову. Це як, я не знаю, тиждень моди. Так? І ось на фестивалях шукають щось новеньке, задають тренди. І мені подобається ось цей шлях, коли ти можеш показати фільм на фестивалях, відчути відгуки від синефілів з різних країн, а також потім вийти в прокат і не тільки в своїй країні. Таким чином це показує, що це щось на межі. От є такий термін арт-мейнстрім. От якщо прокатне кіно, чисто прокатне — це мейнстрім, фестивальне кіно — це артхаус, то от на межі — це арт-мейнстрім. Ого, тобто ти... Закинув тебе. Я ще після синемофілів там трошки завіз, але тобто ти вважаєш, що твоє кіно все-таки не зовсім прокатне? Ні, я вважаю, що воно прокатне. Що говорить на це продюсер? Напевно, так. Воно, підемо з іншої сторони. Це глядацьке кіно, але з якоюсь авторською думкою. Тобто буде ще режисерська яка-та версія після того, як це прийдуть прокати? Це авторське кіно, тому воно вже... Ну, тобто я маю на увазі, там, знаєш, що на моменті монтажу і виходу в прокат вирізали ще 40 хвилин фільму і... Ні, ну ось це відбувається якраз в продюсерському фільмі, там, де продюсер і є ось цією іскрою для створення фільму, він знаходить команду режисерів і каже: в мене є ідея, я найняв сценариста, напиши мені цю ідею. Я найняв режисера, зніми мені цю ідею. Я знаю, що це принесе там, не знаю, великі гроші в прокаті, зробіть це, я буду це контролювати. Авторське кіно — це 50/50. Є дві таких постаті в цій команді, це продюсер і режисер, і в них такий тандем. Типу, ти відповідаєш за те, щоб знайти команду, все організувати, ти відповідаєш за якийсь успіх і прогнозування результатів, а ось там твоя частина — це творча частина. Ти відповідаєш за те, щоб це було знято, написано, щоб вся команда працювала злагоджено і на якусь основну ціль. І от коли ось цей тандем відбувається, це дуже круто, тому що це як там ліва і права півкулі. І, там... Ти яка півкуля? А я не знаю, творча, ясно. Хоча все заплутано, як і в житті, так? Тобто ми можемо підстраховувати один одного. Мій продюсер — це продюсери Володимир Яценко і Анна Яценко. І от в нашому тандемі дуже комфортно, тому що кожен знає свою роботу. І мені дали багато свободи. Саме тому, все, що я хотів вирізати, я вирізав, все, що хотів залишити, залишив. А були які-то моменти, які вони приходили і казали: Паша,
Це занадто. Е, Дивись, оця сцена – це ще плюс $10,000. Ну, ти подумай про це. Ну, такі сцени, напевно, ми обговорювали ще до зйомки. Угу. Я хотів зробити, як би це пояснити, живу центрифугу. Тобто, Мгм. щоб, якщо ви пам'ятаєте фільм «Космічна Одіссея» Кубрика, Я пам'ятаю. ось там є кадр, де герой йде по кораблю, він такий круглий. Це створено, щоб зробити штучну гравітацію на кораблі, бо коли крутиться Тор з якоюсь швидкістю, він створює ось цю гравітацію. От. І я хотів зробити ось такий безперервний кадр, де герой мій йде з кімнати в кімнату. Бо ми будували всі кімнати окремо. Угу. І вони тільки були ось з такими тунелями вверх. А я хотів зробити, я не знаю, як це пояснити, ну, щоб вона переверталась, щоб герой, коли йшов, вона крутилася. Ага. Це було як в фільмі «Початок», да, якщо не помиляюсь. Так, Да-да-да. так, до речі. Ну і да, потрібно було будувати поршневу систему, яка би ось цю величезну масу тримала на собі і в правильний момент би рухала. Угу, угу. Звичайно, мене зупинили, та й добре, що зупинили. Ну, я б сам себе зупинив би, якби... Наскільки багато взагалі комп'ютерної графіки? Наскільки багато зеленки було в зйомках? Забагато. Забагато? Це Так. був твій перший досвід роботи з зеленкою? Я вип'ю навіть. Наскільки взагалі? Розкажи. І рука почала. Да, я бачу. Ну, після того, як ти Кубрика згадав, і Тор, і поршневу систему, я розумів, наскільки був там масштаб ідеї. В який момент ти зрозумів, що багато з того, що ти собі нафантазував, доведеться домальовувати, дизайніть, 3D-шить, CGI-іть, фарбувати і так далі? Наскільки це ти зрозумів, що це буде дуже важко? Ось, що це буде важко, зрозумів не відразу. А те, що буде все там, що буде багато графіки, я розумів. Просто я не знав, що в нас її, ну, дійсно багато. Я подивився там, от є фільм «Spaceman», якщо не помиляюсь, з Адамом Сендлером, також про самотню людину в космосі, яка починає говорити з величезним павуком. Ну, він таке альтер-его, я не знаю, чогось самотності. От, він вийшов пізніше. Ні, він вийшов раніше нас, але зроблений пізніше нашого фільму. І от там я подивився, там, ну, вдвічі менше кадрів космосу, ніж у нас. Я такий, а так можна було? Я не знав. Я думав, ну треба багато космосу, бо це фільм про космос. Виявилося, це складно. У нас зайняло це приблизно 3 роки, якщо рахувати. Ну, ні, зараз скажу. У 21-му році, коли ми почали знімати, ми вже були в постпродакшені, тому що команда мала підпрацювати всі зйомки, як ми це знімаємо, що за вікном і так далі. Деякі кадри ми хотіли зробити до зйомки, наприклад, монітори на кораблі ми хотіли зробити до зйомки, щоб це були реальні кадри. І з 21-го року ми це почали і продовжили в 22-му, 23-му, 24-му. Ну так, 3 роки, по суті. Слухай, я уявляю, як продюсери в момент, коли Безос запустив можливість літати в космос, такі думають, не дай Боже, Паша побачить це. Скаже, давайте пару елементів знімемо на натурі. Ні, я, до речі, раціональний. Угу. Тобто я і історію створив, я розумів, що знімати фільм про космос – це дорого, тому я зробив одного героя в одній локації. Я подумав, ну це ж чіт-код, тобто воно ж має бути дешевше. Ну, і воно... Просто не подумав, що буде за вікном, да? Так. Тобто ти всю красоту за вікно відклав, да? І там було важко. Тобто, скажи, будь ласка, чи я правильно розумію, настільки довго це робилося через те, що були багато робота з 3D, чи ви намагалися зробити максимально правдоподібним, що за вікном, не знаю, скоріш за все консультувалися з якимись астрофізиками, не знаю, космонавтами, ще кимось? Декілька деталей. По-перше, дійсно, ми хотіли зробити дуже реалістичне кіно, тому що глядачі, їм якби пофіг, що це український фільм. Вони дивилися «Інтерстеллар», «Марсіянин», «Чужий», купу фільмів про космос, і вони вже знають оцю якість. Ти не можеш зробити гірше. От. І тому, вже якщо ти взявся за це, ти маєш зробити хоча б на рівні. І ось це був наш орієнтир. Виявляється, це не так просто. От, це перший момент. Другий – це вторгнення, яке відкинуло нас на декілька років по різним причинам. По-перше, курс гривні змінився.
а ми ще не оплатили всі послуги. Потім команда роз'їхалась. Та, що залишилась в Києві, вона мусила працювати в локдаунах, а для рендеру кадрів це не дуже добре. Ой, розумію я. Так. Розумію. Ну, і ось такі всі різні причини, вони зібралися в величезну купу, яка нас тримала доволі довго в часі. Ну, я бачив, звичайно, трейлери. Угу. По них все ще не зовсім зрозуміло. Мені просто цікаво, чи є там космольот, не знаю, те, на чому летить головний герой. Є Це абсолютно. була мініатюра, і ви її знімали? Як це ви? Чи це повністю 3D було? Я хотів зробити мініатюру, тому що я почав взагалі цікавитись, як знімається таке кіно. І я пам'ятаю, що в 80-х там це було основним рішенням. Ну так, знімати Рідлі Скотт Так. чужих знімав, так. А от потім всі подумали, ну, в нас є CGI, будемо робити CGI. І є такий режисер Крістофер Нолан, який досі такий, я буду знімати на плівку, я буду знімати мініатюри. І я хотів так само це зробити, але в нашому випадку це було б дорожче. Дорожче? Як не дивно. Прикольно. І, можливо, результат був би гірший. Але якби в мене були всі ресурси, я би пішов би цим шляхом. Бо все, що ти можеш зробити реальним на майданчику, ти маєш це зробити. Станом на сьогодні, на 36-й рік, ти хто? Ну, режисер і сценарист. Але дійсно, тобто, в різні моменти ти по-різному себе відчуваєш. Надіюсь, це не якась хвороба психічна, а просто круто пробувати різні речі в своєму житті. Але я дійсно навчався на юриста, і спочатку було навіть непогано на першому курсі, коли були загальні предмети, коли почалась вже Господарське право, так, кримінальне, цивільне. Коли почалась практика, напевно, практика в Солом'янському суді. В Солом'янському суді Так. ти проходив практику? Угу. Офігеть. Я клеїв марки на конверти. І це тебе надломило, так? Трішечки. Я відкрив ТОВ. Одразу. Ну, в студентські роки, так. З друзями. Чим вона займалася? Продакшн. ТОВ продакшн? Ні, ТОВ, не буду говорити назву, але... Ні, ну в смислі не назву, типу ТОВ займалася продакшном? Так, ми були як студія, прикольно. ми робили відеоінфографіку, ми робили зйомку, соціальні реклами. А чому ТОВ відкрив? Про ФОПи не знав? Тоді, до речі, я навіть не знаю чому. У нас була можливість. Була можливість відкрити ТОВ. Ми думали, що треба стрибати високо. Ну прям по-дорослому, так? Да? Так. В який момент ви зрозуміли, що не вистачає грошей на оплату бухгалтера і все? Там в нас ніколи не було зарплати. Тобто відчуття, що ми просто працюємо Є бізнес, для так? себе. Для себе навіть. Щось ми отримували, але це були якісь дуже дрібні гроші. Це нам дозволило просто не працювати там офіціантами чи, я не знаю, просто підробляти. Ми підробляли тим, чим ми хотіли займатися. Ця ТОВка досі існує? Ні. Просто цікаво. Просто цікаво. Ну все, хороший був подкаст. Мені сподобалось. Мені також. Я зазвичай роблю якусь особливу футболку для гостей. Ну, вже звучить якось. Так, я краєм бачу. Особливо, так? Особливу футболку. Я надіюсь, це не про фільм наш. Ні. Особливу футболку. Але, коротше кажучи, я під кожного вигадував, постійно щось робив, а потім думаю, слухай, у мене так багато класних фотографій на телефоні, я так думаю, що вони мають потрапляти на мої футболки. І якщо підв'язувати це під тебе, то це, в моєму розумінні, найкращий міні-фільм про Київ. Короткометражка про Київ найкращий. Київ дійсно різний. Він різний, так, він різний. Я собі таким його і сприймаю. До речі, от я ще ж досі не зняв кіно про Київ, хоча вже довго тут живу. Якось, не знаю, складне місто для того, щоб показати його правильно. Чому? Показати просто легко, а от якось реалістично. Правильно це як? Реалістично, щоб всі відчули, це моє місто, так, я його знаю, це от дійсно, як ти показуєш картинку, ти передав там дух міста. І я довгий час відчував, що я цього не можу. Через те, що не набрав якогось досвіду чи просто цієї атмосфери.
Але підходжу до цього. У багатьох режисерів дуже багато міст романтизовані. Ну, тобто, Мгм. ми через кіно, ми вже самі знаємо, що американське кіно багато чого вигадує, але раніше ми вірили, що це дійсно правда, які-то цінності, там команда, Рембо, вся ця історія. Ми розуміємо, що це вже не зовсім так. Коли романтизуються там інші країни із іншими містами, чому нічого нема про українські чудові міста? Чому ніхто з міжнародних режисерів досі не приїхав до нас? У мене є золоте правило з Гаррі Поттера, з 3-ї частини. Коли Гаррі Поттер лежить там в цьому лісі біля озера, і дементори на нього наступають, і він розуміє, що він пам'ятає, що його врятував батько. І він дивиться сам на себе. Такий сюжет, якщо ти пам'ятаєш. І чекає, поки прийде батько. А батько не приходить, і він в якийсь момент розуміє, що це він випустив цього патронуса і врятував сам себе. Тому і це для мене дуже часто я собі повторюю, що ми самі маємо зробити. Спочатку ми. Так, ми маємо самі зробити ці фільми про наші міста. Ну, бачиш, ти навіть Якщо не нам не наважуєшся. цікаво, то чому навіть ти не іноземцям? наважуєшся зняти про Я хочу, але напевно почну з Хмельниччини. з Хмельниччини? Мгм. Зі свого Красилєва, правильно називаємо? Так, але не зовсім так. В мене є ідея, яка не знаю, коли буде реалізована, бо це точно не наступний фільм про Хмельниччину, називається Поділля. Це серія коротких метрів, Угу. яка об'єднана однією ідеєю, що її профінансувала Хмельницька обладміністрація. Коли ви цей повний метр для себе планували, поки в голові на папері, ви собі скільки часу виділяли на продакшн, постпродакшн? Ну так, обережненько. Ну, є такий стандарт 3 роки. 3 роки? Дехто робить за рік, дехто за 2, 3 так, з запасом. Ніхто не знав, що 10. І до позитивних новин. І до позитивних новин, так. До речі, до позитивних новин. Добре, що ти нагадав. Ми ж хух-подкаст, у нас же все весело. Бо тут 10 років. Війна 11 іде, тому все співставно. Скажи, взагалі, що зараз класного, позитивного, цікавого відбувається в твоєму житті або навколо тебе? Що, не знаю, припустимо, за останні кілька тижнів, місяць ти побачив хорошого в стрічках своїх, не знаю, почув від своїх друзів? Що? Так, скажу спочатку за своє життя. Я почав наповнюватись відгуками. Тобто, в чому взагалі проблема цього довгого шляху створення фільму? Угу. Що ти майже сам на сам з цієї історії. Ти в якийсь момент вже не розумієш, це погано чи добре, чи взагалі як. Ти працюєш таку в порожнечу. І віддаєш енергію, і не отримуєш. І от зараз з кожним показом я наповнююсь, і це мене дуже радує. Тобто я стаю тою людиною, яким був, а не депресивним чувачком. От. Паша, ти молодець. Да, дякую вам всім. Дивіться кіно. От також, що в мене ще позитивне, це мій YouTube-проект, не мій, а також нашої команди «Поклик Ктулху». Це те, що вивело мене з депресії, тому що він вийшов раніше фільму. І що круто в ютубних проєктах, ти можеш це зробити і, не знаю, на Одразу наступний отримати тиждень... фідбек, так? Так. Люди дивляться, я був в шоці, що ти можеш щось зробити, і відразу ти отримаєш на це реакцію. А ти «Поклик Ктулху» почав знімати в момент, коли знімав ще «Космос»? Це було літо 24-го року, і це був найгарячіший період завершення фільму. Тобто це ти вже вигорав, це тобі треба Це було... була депресняк повний, тому що вже треба було закінчувати кіно, і ти бачиш, що це не те, що ти хотів. Ось, коли ти в процесі, ти думаєш, ми ще доробимо. А тут же, знаєш, все. Постпродакшн, Паша, завтра ми там вже віддаємо кіно чи через місяць. І ти розумієш, що оце так залишиться, це так залишиться. І треба було ці всі хвости підтягнути під ту планку, яку ти собі задумав. А в момент, коли продюсер побачив, що у тебе виходить YouTube-проєкт, він подумав: Паша, що ти робиш? Та його ніхто не побачив, насправді, з моєї команди. Я навіть не думаю, що хтось ще його дивився. З моєї команди фільму. Все, з команди фільму. Настільки ти вважаєш зовсім інше щось? Абсолютно, так. Прикольно. Це ти такий повернувся туди більше до комедії? Я взагалі повернувся так.
Документів. Ну, так, бо через фільм я випав зі стендапного життя, з, не знаю, якихось таких гумористичних проєктів. Тобто я в якийсь момент останні роки просто займався кіно. Прям вставав, дивився, які кадри надіслали, коментував і так далі. І цей проєкт дозволив мені повернутися в звичне життя. Угу. Що ще позитивного відбувається навколо? Що ти чув, Навколо. бачив, знаєш? Можеш цим поділитися? Люди створюють класні речі. Досі. Навіть під час війни люди працюють, живуть, захищають країну. Тобто відбувається життя. Тобто життя продовжується. Це, напевно, найпозитивніше, глобальніше. Це треба нагадувати один одному. І мене це радує. А окрім твого YouTube-проєкту, що тобі допомагало виходити з депресії? Бо я знаю, я сам... Речовини чи... Ні, я не кажу про речовини, я маю на увазі. Хтось шукає, не знаю, вихід в музиці, хтось в подорожах, хтось, не знаю, бере тваринку, купа варіантів. Може, у тебе є яка-то цікава порада або знахідка? Я її не знайшов. Не знайшов? Тобто ми фактично, люди, давайте так, заходимо під відео Павла і просто пишемо, що он Пуся, молодець, будь ласка, 3D недорого, не хвилюйся, все окей. Ну і способи релаксу. Добре, зараз я знаю, тоді воно не працювало. У мене є один релакс, це настілки. Я люблю посидіти з друзями, розкласти от коли є стіл, він пустий, у мене перша думка, чого ми ще не граємо в ігри, Артем? Чого ми там не розклалися і не сидимо? А чого ж тягнуть? Дивись, я ж заготовочку-то зробив, я ж тобі не брехав. І я, як справедливо казати, людина, яка любить експерименти, вирішив подивитися поклик Ктулху. Я бачив, що ти дуже любиш настолочки. Думаю, боже, що принести? Яку-то гру треба принести. Я вирішив, що в сучасному світі різні тарологи і люди, які обирають долю і транслюють її на своїх каналах, це якраз про Павла. Тобто ми будемо сьогодні з тобою зіграємо дуже просту гру. Обираєш 3 карти і далі я кажу, що ми будемо з ними робити. Давай, Ладно, окей, я маю сказати. Це гадання, правильно? Це буде гадання. Тобто ми спробуємо зараз тобі нагадати, що відбуватиметься в твоєму житті, наприклад, частину жовтня і листопада. Окей. Так, треба дуже хороші, насправді. Да. Я надіюсь, це вони. Чи треба казати, що в це я не вірю? Ти не віриш, але Я не дивись. Угу. Тобто але цікаво. є ігри, в які ти віриш. Це ж не гра. Отже, давай розпочнемо з першої карти. Ой-ой-ой, повернемо. Ой-ой-ой-ой-ой. Точно, да? Це так, як ти хотів. Позитив. Бачите, це карта диявол. Насправді, окей, давайте спробуємо. Ми в це не віримо. Давай далі. Це початок жовтня. Чомусь... Все перевернуто. 10 мечів. Нормально. В мене є навіть... А нічого ж там людина просто лежить? Ні, я ж кажу, у мене вже є пояснення. У мене вже є пояснення. Так. Хоч щось хороше буде. 10 пентаклів. Я можу сказати дуже мої думки про ці карти. Може, у тебе буде щось інше. Тут все от прям дуже зрозуміло. 10 мечів – це коментарі під відео. Це критика, так? Да, це критика, Тобто вона ранить. Вб'ють критикою? Ні, не вб'ють. Вона просто лежить під мечами. У нас позитивний подкаст, вона відпочиває. Відпочиває і просто, попала, так. Заживе. Угу. Тут, прям все дуже позитивно. Я би знав, що таке пентаклі ще, але тут людина з пташкою в жовтому, наче в зеленому саді. І тут 9. 9 зазвичай, ніяк не пов'язана правильно з 6 дьявола.
Надіюсь, ні. Ну і диявол. Просто тут я пояснюю, чому диявол і чому Павло. Знаєш, просто якийсь момент, о, я тут. Да-да-да-да-да-да-да-да-да. В цьому моменті ми обговорюємо. Нічого страшного. Диявол — це все дуже проста відповідь. Диявол криється в деталях, а Павло дуже був прискіпливий до якості кіно, яке має вийти. Мгм. Відповідно, все склалося. Дякую, що ти витягнув нас з цієї ями. Справа в тому, що я нас сюди і закопував, не хвилюйся. Добре, щоб це було справедливо, я оберу собі одну. М. Одну. І я буду коментувати, до речі. Ти думаєш, це Тоді давай так 3. легко Давай 3 тоді. чути свою долю? Ой-ой-ой-ой. Обирай. Да, ой-ой-ой-ой. Давай щось, в жовтні має бути хоч щось, хороше. У мене і так, достатньо головнячку. Паша, я в тебе вірю. Будь ласка, щось. Так, ти відкриваєш. Да, я відкриваю. Ну, Угу. Іерофант. Я навіть не знаю, хто це. Єрофант. Окей. Є людина. Всі відкриємо, я потім Давай, складу історію. добре, погоджуюсь. Давайте я потім трушно кажу. Четвірка мечів. Мгм. Все справедливо поки. Майже по твоїй схемі йду. Королева кубків. Я просто маю сказати, що я на антидепресантах і не п'ю. Це має тобі допомогти. Так, що в нас тут складається? Є відчуття, що тебе покличуть кумом О, в католицьку нормально. в костьол. І, можливо, в тебе є вже друзі. З залисинами. Да, з залисинами, Є. які і покличуть тебе бути кумом. О, ну. Що так- взагалі? Взагалі після цього, напевно, буде якась п'янка, ти трошки заляжеш на дно. Ось отак, з такими ручками. І прокинешся в цій гробниці, так? Ну, не факт. Можливо, у тебе така квартира, можливо, ти. Я не знаю. Можливо, це, до речі, опалення. Точно, дадуть опалення. Це буде, в жовтні або в листопаді. І далі в тебе ж є дружина. Є. Да. От вона якраз королева кубків. Угу. Буде невеличкий скандал. Вона скаже: а чого посуда не мита? Особливо кубки. І в хаті холодно, і дадуть опалення, так? Так. От, але ти скажеш, з кумом зібрались. Паша, ти врятував мою родину, що я можу сказати? У мене позитив, дивіться. Кум, дружина, все окей, опалення. Це хух подкаст і дихається легше. Повертаючись до цікавої теми, на що я звернув увагу? Наприклад, якщо ми візьмемо те, що зараз відбувається в театральному мистецтві, театр пішов в офлайн, скажімо так, і дуже перемагає в онлайні. В сенсі того, що вони позаводили всі свої аккаунти, дуже круто заманюють людей через онлайн в свій офлайн. Але в кіно відбулася жахлива історія з появою сервісів, онлайн-кіно і так далі. Тобто, якщо порівнювати театри, які бітком і які дуже часто там на кілька місяців наперед неможливо купити квитки, то в кінопрокаті, в кінотеатрах взагалі все дуже погано, плюс ще й нема грошей фактично на зйомку кіно, я так розумію. Яким ти взагалі бачиш майбутнє кіновиробництво? Що там буде далі? Як ти вбачаєш? Ми вже можемо побачити якісь тенденції, що стає більше документальних робіт, тому що це дешевше, і в нас є матеріал, на жаль, щоб робити таке кіно. Буде більше комедій, тобто повернеться ось цей тренд, я не знаю, можливо. Я зараз говорю дуже розумно, але повірте, це просто моя суб'єктивна думка. В 2000-х комедії, напевно, давали ось прибуток. Один з тих жанрів, який завжди цікавий глядачам. Тобто, чи все добре, чи все погано, люди йдуть на комедію. Єдине, що вони будуть, знову ж таки, з маленьким бюджетом. Ось, Це погано, ти думаєш? Я не знаю. Тобто, для когось це творчі рамки. Тобто, от згадав. Що для когось це може, навпаки, заставити мозок думати і придумати щось цікаве в рамках цього бюджету. Для когось це буде погіршення якості. Також фільми жахів вже виходять, і це також дешевий жанр. В Україні? Так.
Що цікавого вийшло, я ще не бачив. Я Виходять. Так, виходять. Наприклад, Конотопська відьма вийшла, потім Каховський об'єкт. Я знаю, що там розписані вже проекти. Клас. Ось. Це просто дійсно те, що можна зробити за невеликі гроші, але робити художнє кіно. От. Чи буде ще якийсь sci-fi зараз? Я не думаю. Історичне кіно можливе, але для нього також потрібен великий бюджет. Все залежить від того, чи будуть на це кошти, чи це буде на часі, я не знаю, віддавати кошти на кіно. Була велика дискусія про це. І зараз ніби гроші будуть давати. От. І, напевно, в цьому є сенс, тому що культура – це також зброя, це наша фортеця. Тобто ми маємо створювати якісь культурні коди нові. От такий прогноз, він не дуже прям позитивний, але кіно живе і буде продовжуватись. Досі українські фільми з'являються на головних фестивалях світу, що показує, що ми продовжуємо створювати навіть в таких умовах. Якщо ти сам розумієш і сам говориш, що в Україні популярна комедія, ну якщо дійсно взяти прокати і найбільші каси, це дійсно або комедія, не тільки в або Україні. документалка. По всьому світу, Ні, ну здається. я маю на увазі, ми все-таки говоримо про український ринок або його формування, да, Мгм. яке то чому українські режисери все одно знімають авторське кіно і щось таке, не знаю, спокійне, не комедії, скажімо так. Це питання, напевно, до кожного. Ти хочеш зняти комедію? Я в якійсь мірі знімаю комедію завжди. Тобто всі мої фільми мають гумор. Просто я відійшов від чистого жанру комедії, який має єдину мету там розважити. Угу. Тобто це мені вже не дуже цікаво. Мені цікаво розважити, плюс дати якийсь ґрунт для думок. От для мене це ідеально. Чому деякі не знімають? Тому що, по-перше, це не так легко знімати комедії. Чому, наприклад, я не знаю, Мартін Скорсезе не знімає комедії? Чи Пол Томас Андерсон? Я думаю, що просто нема коли. У Мартіна Скорсезе все розписано не те, що на 10 років наперед, а я думаю, що на дуже багато скриптів наперед. Я думаю, що режисери йдуть там, не знаю, в кіно, щоб сказати щось. Ось їм є що сказати. І тому тут ти не можеш сказати, от скажи це чи те. Це авторське висловлювання, воно має бути в тій формі, який задумав автор. І це може бути не комедія. Це просто треба прийняти. Треба просто різноманіття жанрів. Треба, щоб були режисери, які створюють комедії, а були ті, які створюють жанри, інші жанри, тобто драми, кримінальні фільми, історичні фільми, сейфай і так далі. Окей. Якщо говорити про найцікавішу роботу, яка виходила останнім часом на українському ринку, ти що би міг би отак от згадати? Ну, я згадаю, напевно, декілька. Я навіть не знаю, як це описати, але це роботи Мстислава Чернова, як він це фільмує, як, я не знаю, це просто вікно в життя, яке лякає в цю реальність і приземляє. Тобто, як він це робить. Також з художніх фільмів це Антоніо Лукіч, всі ми його любимо, всі чекаємо нові роботи його. І Люксембург просто показав, що це не просто, там, не знаю, якийсь випадок. Це режисер зі своїм смаком, зі своїм стилем. Просто хочеться, щоб його фільми виходили більше і частіше. Дмитро Сухолиткий-Собчук, Памфір, також вийшов вже під час вторгнення. Класне авторське кіно, яке показує от прикордоння. У нас взагалі багато ніж незайнятих по історіям. Тобто, і круто, що ось ці білі плями якось заповнюються. Катерина Горностай, «Стоп, земля», про підліткове життя. Дуже тонко, щемко, і мені дуже сподобалось. Ну, і багато інших, насправді. Тобто, є плеяда людей, які створюють нове кіно, вони призупинені якби штучно ось цим вторгненням, тому що був якийсь пік українського кіно до вторгнення, це всі відчували, було піднесення, багато робіт
про які я говорю, вони були створені якраз до вторгнення, але вийшли під час вторгнення. Це просто показує, наскільки був потенціал. Я надіюсь, що хоча б якось вдасться його зберегти. Угу. Скажи, будь ласка, для тебе поява AI і ці шуміхи навколо нього, воно тебе лякає, ти його сприймаєш як загрозу, чи навпаки ти його сприймаєш як можливість, не знаю, чи не було у тебе в голові, наприклад, не знаю. У мене, наприклад, кожен раз, коли я бачу, що виходить яка-то нова відеомодель, я думаю, так, ну треба просто зняти яку-то, зробити, змонтувати яку-то цікаву короткометражку чогось. Угу. Чи ти не думав про це як інструмент, який теж можна використати, не як загрозу? Ми використовуємо його як інструмент, але для YouTube-проєкту. Тобто ми візуалізуємо нашу імпровізацію за рахунок штучного інтелекту. В кіно я поки ще не уявляю це, але все до цього йде. Ставлення, звичайно, я переживаю, але при цьому я собі нагадую, що людство вже стикалося з таким. Угу. Не штучним інтелектом, а з таким технічним бумом. Для когось поява інтернету там була Загрозою ж. загрозою або чимось іншим. Чи, наприклад, фотографія забирала душі, хтось сказав. Було ж таке? Було, забирало в мене. У Ми- мене в ми дитинстві, пам'ятаємо, у мене на всіх моїх фотографіях так я і виглядав. От. І я себе якось заспокоюю тим, що це просто ще один виток в нашій історії, який вже буде невід'ємною частиною нашого життя. Зі всіма плюсами і мінусами. Просто регулювання – це найголовніше. Щоб це не була загроза для людства, щоб воно було якось врегульовано, і ми не робили просто, я не знаю, штучне зображення Леонардо Ді Капріо і впихали його там в українське кіно. Звичайно, це круто, але це не етично. Так само, я не думаю, що ставлення, яке наше ставлення до того, чи фільм зроблений штучним інтелектом, чи без. Це також цікаво. Чи хочемо ми бачити за цим роботу людей, а не машин. Можливо, це буде як, не знаю, як з плівкою і там діджитал. Це щось нове, ніхто до цього не готовий, але треба готуватись. І головне – регулювання. Це найважливіше. Якщо ми говоримо за штучний інтелект загалом, то там точно треба зробити якусь стелю для того, щоб цей штучний інтелект далі не розвивався, бо це страшно. Ти маєш на увазі, не розвивався в загрозі людству, чи не розвивався в собі, як в технології? Так, в собі як в технології. Тобто, наприклад, нам вже цього достатньо, цього рівня штучного інтелекту. Тобто він розумніший за людину, наприклад, там в X2. Але є ще потенціал. Ми запустимо його далі чи зупинимось? Ми ж, розумієш, я тут, напевно, виступлю як опонент. Ми, як на мене, не зовсім правильно розуміємо оцей штучний інтелект. Це ж не зовсім інтелект в розумінні людини. Тобто людина Так. це інтерпретатор інформації, яка у нього накопичена. Так, людина так само може, але людина може генерувати нову інформацію. Справа в тому, що поки штучні моделі не генерують нову інформацію, тобто вони інтерпретують наявно. Тобто це поки не настільки загрозливо, це нема такого процесу мислення у машин. І поки це не загроза. А от якщо ми говоримо використання його, обмежити там, не знаю, у всіх цих обмеженнях військових технологіях, скоріш за все, якихось медичних заборонених дослідженнях і так далі, абсолютно так. Яким чином визначити, не знаю, захист авторських прав? За умови існування інтернету казати про захист авторських прав як такий дуже складно, і ще й казати про це в інтернеті. Насправді інтернет сам собою вже є величезним несправедливим місцем, де насправді так. Порушення авторських прав відбувається просто роками, нічого з цим неможливо зробити, і в принципі всім все ок. А от в випадку з AI чомусь всі так кинулися, що тут точно порушення, а все інше все окей. Те, що ми там, не знаю, вирізаємо мемчики з авторських робіт, не знаю, чи там викладаємо щось і переозвучуємо і так далі, це теж дуже часто є порушенням авторських прав, або там, не знаю, викладаємо під якусь музику, там тисячі прикладів того, як це відбувається. Та навіть банальний копіпаст текстів і так далі, і так далі. Тобто тут... Так, підсумовуючи, мені здається, круто, якби штучний інтелект, він так і є і буде, допомагав би створювати кіно, але
а не повністю там замінив створення кіно. Тобто я знаю, що в постпродакшені точно він вже допомагає Так. і буде допомагати. І для когось це катастрофа, тому що люди можуть позбутися якихось робіт, ті, хто не адаптується до цього. Ти маєш на увазі, які так професії можуть або бути менш потрібними, або зникнути. Так, ну, не знаю, там, не знаю, можливо, композери там, чи ще якісь там ланки в цьому постпродакшені. Але, напевно, все, що робиться для комфорту і зручності, воно залишиться і буде тільки збільшуватись. Слухай, я от, до речі, що згадав, питання, яке я обов'язково мав тобі поставити, про Зеленку і про «Ти космос», мені стало цікаво. Мені так здається, чи я правий, чи не правий. Я так розумію, що для того, щоб це візуалізувати, що буде відбуватися в сценах і так далі, ти дуже багато часу проводив з скетчером або художником, Мгм. да? Тобто фактично він малював те, що буде далі, да? Тобто ти з ним проводив. У нас більшу були різні частину часу. етапи. Спочатку ми зробили концепти всього, що треба побудувати або буде показано в фільмі. Наприклад, корабель був концепт, інтер'єр кожної кімнати, робот Максим і так далі. Потім ми зробили розкадровку, сторіборд, і потім вже по цих сторібордах на деяких шотах ми робили такі драфти майже готових сцен. І це допомагало просто візуалізувати, як це буде виглядати, і скласти ось цей нереальний світ в щось реальне. Прикольно. І, ну, Тобто ми знали, що якщо ми знімаємо сцену і на фоні Зеленка, ми знали, що там буде. Ну, тобто, це все було зрозуміло, в тому числі для команди. Окей, тут питання знято. Скажи, пліз, таку штуку. Ми в дитинстві всі багато про щось мріяли. Про що мріяв ти? Ким ти хотів стати? Ким ти себе бачив? Юрист. Юрист, да? Прям так. Ні, ну це ми говоримо не про 9-10 клас, як Мгм. батьки прийшли і сказали. Паша, ти, до речі, юрист. Я, напевно, був таким мрійником, хотів стати актором. Я дійсно мріяв про кіно, але нереально. Просто як всім там в якийсь момент хотіли полетіти в космос, але знали, що такого ніколи не станеться. А ти вирішив об'єднати і актор, і космос, да? Так. Ось. І, напевно, також комедія. Тобто мені було цікаво пов'язати себе з комедією. Це був період КВК, я дивився його, і хотілося також бути там на сцені. І я навіть вибирав вуз, чи там є КВК, чи ні. Ну, своя навіть так. команда. Нічого собі. Так. Тобто ти фактично, якщо ми говоримо про твою акторську дитячу мрію, ти фактично був тією людиною і дитиною, яка стояла на стільчику і щось для своїх батьків, бабусі, дідусів щось показувала, робила, ні? Ні, це пізно проявилось. Це проявилось от в останніх класах. Я просто саме для своїх однокласників от став таким жартівником. Угу. Тільки через те, що мені треба було знайти своє місце в класі. Бо я був відмінником. В якийсь момент це стало критично. Тобто, ти не крутий, ти не класний, ти відмінник, фу, і так далі. Хотілося завоювати знову якусь популярність. І мені так здається, що от з'явився гумор через це. Тобто я таким чином привертав увагу до себе. От, я пам'ятаю, в мене був якийсь там зошит з переписаними піснями, з якимись жартами. Це було дуже погано, але тоді. Ну, я погоджуюсь, да. Фактично, якщо б ти показав їм зошит, ти казав, дивіться, як я талановитий, це було б дивно. Тому ти вирішив, просто озвучувати це Так. все. Пам'ятаєш який-небудь класний жарт з твого дитинства? Ні, Всі, навіть всі, не всі хочу. крінжові? Так. Це хух подкаст, і дихається легше. Переходимо до бліца, але у мене тут багатько питань. І деякі питання потребують, так би мовити, змістовної роботи. Але Я є ж- пару питань про інженерів, не хвилюйся. Я ж певно розумію, бліц це коли дуже довго відповідаєш. Так. Це бліц, саме тому і назвали. Там від скорочення багато ліричної інформації. Цікаво, да. От, бачиш, як я вмію за кадру казати. Найкраща операторська робота – це фільм Жива ватра. «Жива ватра». Да, Микита Кузьменко, це якраз оператор, з яким ми працювали на «Ти-космосі». Жива ватра це документальний фільм про пастухів. І, Це сучасний фільм? відносно. Відносно сучасний, так. Прикольно, я не дивився. Як ти думаєш, чи можна зняти успішне кіно на iPhone? Так. Що
для тебе більше до душі? Придумувати історію, знімати її чи монтувати? Придумувати точно, бо я сценарист, режисером став, тому що я хочу зняти кіно так, як я задумав. Будь-який режисер мусить додати щось в історію, тому що таким чином він якось робить її своєю. Але він її змінює. А я придумав історію, чому б її не зняти. Погоджуюсь. Скажи, будь ласка, який фільм ти переглядаєш, коли тобі треба підняти настрій? Такого фільму немає, але якби я би щось переглядав саме для настрою, це була б комедія «Суперперці». Суперперце. Угу. Ти відчуваєш ніби, от коли я починав дивитися, ти думаєш, це якась тупа американська комедія, але вона абсолютно не тупа, вона дуже класна. Ну, так, там є багато абсурду, але такого американського цікавого абсурду. Так. Ким ти взагалі надихався з режисерів? Що тебе настільки надихало, що ти от прям, оцей хід класний, отак дуже класний постановочний кадр. Тут цікава яка та історія, тут цікавий флешбек, ще щось. Чим ти надихався? Перші роботи це були точно мейнстрімні, такі дуже популярні роботи, тому що кіно я сприймав через телебачення, і воно мені сподобалось ось таким вже. Потім я дізнався, що є там авторське кіно, тому без якогось... Що тоді по телебаченню показували? Спілберг. Спілберг? Тобто я вже відчував, що це щось вау, щось круте. Роберт Земекіс. Угу. Це от якраз Форест Гамп, це «Назад в майбутнє», і в якийсь момент він був моїм улюбленим режисером. Через те, як він от міксує комедію і драму. «Назад в майбутнє» настільки мене надихнуло, що ми в дитинстві з братом навіть створили макет цього автомобіля, який штовхав потяг. Ми десь знайшли маленьку машинку, зробили ці рельси, знайшли який там маленький паровозик, і у нас була мрія все це підпалити, щоб це падало в тазик. Все завершилось на першій частині, до тазика справа надійшла, але дуже багато часу витратили на те, щоб це зробити. Круто. А потім це вже Дені Вільньов, Пол Томас Андерсон і в якійсь мірі Йоргос Лантімос. Не всі роботи, але мені подобаються якісь абсурдні речі в нього. Також Квентін Тарантіно, просто через те, що це завжди щось цікаве, щось незвичайне, і кожен фільм – це якесь свято. Тому що ти знаєш, що воно буде якесь насичене, цікаве. А ти якось про це незручно кажеш, начебто це вже попса? Чи? Ось так. Я не знаю чому, але от навіть про Спілберга я згадав і от пояснював дуже довго. Тому що, так, чомусь є таке відчуття, що треба це пояснювати. Окей. Яке кіно, на твою думку, мало би отримати Оскара, але не отримало? Насправді, кінець 90-х, початок 2000-х була така шалена конкуренція. Виходила така маса топового кіно, які мали і могли спокійно отримувати Оскар. Зараз розумієш, що конкуренція набагато менша. Тобто продюсерське кіно дуже сильно вбило, тобто вони зараз багато хто думає тільки про касу і все інше їм не цікаво, і дуже часто втручаються в переписування сценаріїв, дуже часто міняють режисерів, перепродають права. Жах відбувається насправді. І іноді навіть на Оскарі ти дивишся, деякі стрічки або дивно обходять стороною, або дивно не отримують Оскарів. От я згадав ще про труднощі перекладу. Я не знаю, чи вони отримували Оскар, але якщо не отримували, то це дійсно класне, тихе кіно про самотність, про двох одинаків в Токіо з Білим Мюрреєм. А ти думаєш, взагалі, справедливо, що Оскари не дають комедіям? І взагалі, в принципі, оця проблема Голлівуду в тому, що вони жодним чином ніяк фактично не знайшли спосіб, як нагороджувати комедіантів і тих, хто роблять шалені внески в комедію. Напевно. Тобто я розумію, чому там чистий жанр комедії не отримує там Оскар. Хоча, мені здається, якісь отримували. Можливо, це було в 20 столітті. Там, не знаю, Біллі Вайлдер, може, щось отримав. Це так. Але дійсно є таке відчуття. Ось... Pulp Fiction можна ж назвати комедією?
Напевно. Ось я просто сам відійшов від комедії в трагікомедію. Тому я розумію якусь причину, чому вони там не оцінюються так Оскаром, як найкращий фільм. Можливо, просто це ж завжди пов'язано з нашою реальністю. Можливо, ми зараз хочемо більш складніші історії. Там, чи ми не хочемо бачити там просто романтичну комедію, яка закінчиться хеппі-ендом. Нам хочеться щось більше. Драму. Тобто в нашому житті, думаєш, не вистачає драми, чи ми хочемо її якось підкреслити? Ні, мені здається, що нам нашу драму життя треба розбавляти комедією і ось цей мікс давати на екрани, а не просто чисто комедію. Як ти думаєш, в сучасному світі легше заробляти гроші інженерам чи режисерам? В сучасному світі в Україні інженером. Тому що зараз, я думаю, що багато оборонки потребують таких професій, дотичних до створення речей або проєктування чогось нового. Тобто це дуже потрібні професії. Яку назву у тебе вдома має Wi-Fi? Ковалевська. Ковалевська? Так. Це якось пов'язано з власницею? Так. Я знімаю квартиру. Клас. У мене, наприклад, більше 10 років Wi-Fi називається хот-дог. І це твоє творіння? Чи... Моє творіння, та. Да. Я не пам'ятаю, з чим це пов'язано насправді. з хот-догом. Ні. Мені треба було щось дуже просте, але дуже просто запам'ятати. Але і чомусь це був хот-дог, і воно досі хот-дог, куди б я не переїжджав, я всюди створюю хот-дог. Круто. Але там дуже часто бувають по назвах оцих самих пристроїв. От коли я створюю, то це Space. Space? Угу. Якби у тебе була можливість обрати одну, ми вже знаємо, що ти зняв і обмежував себе бюджетом в Ти-Космос. Якби у тебе була можливість, і тобі продюсер прийшов і сказав, так, Паша, бабок небагато, треба обрати одну локацію. Де знімаємо? Будь-що? Чи... Будь-що. Де ми знімаємо? Багато невідомих в цьому рівнянні. Тобто, що це за кіно, яка історія? Паша, я дам тобі гроші на все, що ти скажеш. Але локація буде тільки одна. Хочеш трамвай, хочеш тролейбус, хочеш, що тебе вдома будемо знімати. Про колектори в банки, режисерська, що хочеш, але локація буде одна. Так, скажу трішки так, щит-кодом. Хай це буде Хмельниччина. Це ж може бути локація? Може бути локація. Я так розумію, що ми прямо на мапі знімаємо. Бакота – дуже гарне місце. Чудово. Хочеться там щось створити точно, якось показати. Там якось, насправді, нічого немає, окрім... Але це дуже романтична локація. Так. Ти про це сказав на початку нашої розмови, що ми спочатку маємо якось романтизувати наші локації для того, щоб в світі їх побачили. Це надважливе завдання і надскладне. До речі, слухай, я подумав, це ж найлегший спосіб, на мою думку, одне з найлегших творінь в сенсі швидкості виклику емоцій – це музика. Угу. Тобто ми можемо за 3 хвилини заплакати, засміятися, відчувати радість, горе і так далі. Але це дуже коротке за своєю формою творіння, там на 3-4 хвилини. Так. І фактично ми можемо використати музику, тобто візуальний ряд до музики для того, щоб романтизувати хоч Київ, Львів, не знаю, Бакату, що завгодно. Це така думка. Так, я думаю, ми це ще побачимо. Ось цю другу хвилю любові до наших міст, до наших локацій. Тобто це відбувається зараз в реальності, і скоро воно і прийде і на екрани. Угу. Скажи, як ти думаєш, в цілому у тебе в кіно багато імпровізації? Ні. Все і Це акторам дуже ти не чітко. дозволяєш імпровізувати? Я дозволяю, але потім дивлюсь, чи це працює на історію, чи ні. Може, я заангажований і там відповідь відразу зрозуміла, але я даю такий варіант спробувати щось новеньке. Якщо це зовсім інакше, я відчуваю, що це поведе історію в іншому напрямку, то я відразу це кажу. В мене в Міадоні, наприклад, в короткометрі була імпровізація на майданчику, я послухав акторку Ірину Мак, тобто я відкритий до цього, просто я дуже чітко розумію, яка має бути історія. Якщо це працює на історії, будь ласка, якщо це просто щось... навіть таке саме по силі, але інакше, то для чого це робити? Останнє, найважче питання. Хто, на твою думку, сьогодні найкращий актор
в Україні? Суб'єктивна думка. Ну, Володимир Володимира можна не називати, я забув сказати. Ні, насправді він крутий, це факт. Не назвати його. Ну, давай, уявимо. Ми знаємо, що Володимир дуже Мгм. крутий чувак. Добре. Він пластилин. З Добре. нього можна робити дуже багато. Я вважаю, що це один з найталановитіших акторів в Україні зараз. Але це дійсно так. Не тому, що він з'являється в нашому фільмі. Він просто дуже він, класний актор. він знімався і у нас в Мгм. веб-серіях, тому я це кажу, я бачив це так. Акторів загалом насправді багато у нас. Класних акторів. Бо ось мені не подобалось, навіть коли ми хотіли зняти цей фільм, нам казали, ну ви не знайдете такого актора, який потягне на собі там весь фільм, моновиставу. Чи покаже ось цей мікс драми і комедії. Насправді ми знаходили, хтось там кращий, гірший, але ну, проблем як такої прям не було. Тому в нас дуже багато, хочеться їх знімати більше. Я знаю, що багато акторів навпаки недоотримують проєктів, хоча вони класні. Не хочеться виділяти когось одного. Всі класні, багато класних, мало проєктів для них. Хочу зараз звернутися до МЗС. Якщо нам раптом потрібен в яку-то країну дипломат, людина, яка нікого не засмутить і нікому не скаже поганого, будь ласка, звертайтеся до Павла. Ну і наостанок, напевно, не знаю, може згадаєш якусь цікаву, смішну, веселу історію під час фільмування з Ти-Космос або будь-якого іншого майданчику. Ну, в нас герой в космосі розмовляє з дівчиною, жінкою. Угу. І в якийсь момент він хоче її виліпити з пластиліну. І ми, коли прийшов час ліпити це обличчя, ми так і не знали, хто буде наша акторка. Опа. А ліпити вже треба, от вже завтра, от треба щось виліпити, вже ця сцена знімається. І такий пішов слушок, що, можливо, це буде Софі Марсо. Слушок ти пустив? Ні, я казав, будь ласка, не кажіть мені цього. Ну, я знаю, що її не буде. Ну, де вона, де ми там. Але, типу, та ні, ми ведемо переговори, можливо, вона буде. А обличчя цієї акторки ви не знали до самого кінця, і це вона фактично віддалено голосом з ним постійно спілкувалась, так? Окей. Але обличчя треба виліпити, Мгм. ну, бо потім все рівно глядач побачить. І тому ми виліпили половину Софі Марсо, половину просто якоїсь рандомної жінки. Вибач, але маю Ну, запитати. не Да. Яка частина була? Нижня, верхня половина? Це був якийсь мікс, щоб якщо і Софі Марсо буде, то можна вгадати якісь риси в ній. Угу. А якщо хтось інший, ну от хтось інший. І я рвав волосся на цьому. Ну, типу, як можна виліпити когось, не знаючи, хто нас буде, але якимось чином вийшло схоже. Ми можемо сказати, хто по ітогу там був? В принципі, так, да. Дар'я Плахтій зіграла. Француженка наша. Це окрема історія, чому ми не змогли привезти 2 рази французьку акторку в Київ. Окрема історія. Тобто все-таки було бажання, так? Да? Ну, це був наш план. Ми до останнього якби тримались за нього. Тобто тобі продюсер сказав, Паша, це буде Софія Марсо. Паша, ну хто не буде? Ну, в якийсь період, так, це могла бути Софія Марсо. В результаті ми знайшли іншу французьку акторку, і також вона не суперпопулярна, але популярна. Тобто вона знімалася у відомих французьких режисерів, але не вдалося її просто привезти. А я правильно розумію, що це була спроба якось вийти на закордонний ринок через такий хід? Ні, ну логічна просто історія. У нас француженка в історії, чому б не зняти окей, француженку? Да. Все, я зрозумів. І ми чуємо її голос тільки, тобто це не мало бути дуже дорого. Ми навіть пробивали Маріон Котіяр, але там ну, вона відмовилась і так, але в неї просто зайнятість на 3 роки вперед. І так у багатьох. У вас було стільки часу. Ви Якби могли ми знали, написати її раніше. Ми почекаємо. Да. Друзі, це була чудова розмова. Я сподіваюся, вам стало тепліше, ви відчули радість. Я радий нашій зустрічі і знайомству. Паша, приходь ще. Навзаєм. Дякую. Знову срач, ми пас, говорим про хороше. Це хух подкаст і дихається